Ранок 24 лютого 2022 року нам ніколи не забути. Бо ми прокинулися від гучних вибухів, а також від гулу ракети, що пролетіла над містом. Це було дуже страшно і це назавжди змі змінило наше життя на до та після. Живемо у постійному страху за себе та своїх діточок. На той час саме страшне було те, що моя дружина перебувала на останньому місяці вагітності, і мій син, молодший син Лев, народився 3 березня 2022 року, рівно на сьомий день війни. Це було щось страшне, бо ми не знали, що буде з нами завтра. Як до війни, так і зараз. Я працюю на підприємстві Моторсіч, інженером. Що можу сказати? З початком війни мій, моя зарплата упала майже в два рази. Грошей вистачає буквально тільки на оренду житла, так як ми живемо в орендованому житлі. Разом із жінкою ми виховуємо трьох неповнолітних діточок. Марія 12 років. Син Михайло 4 роки та син Лев 1 рік. Кілька разів отримували від Червоного Хреста та від інших організацій продуктові набори. Жалко діточок, бо на їх долю припало саме страшне, що може бути, це війна. Хочеться, зрозуміло, як і кожному із батьків, кожній родині дати більше своїм дітям, дати належну освіту, дати їм достойний уровень життя. Але зараз війна, головне, щоб був кров над головою та їжа. Хоча б це. Що можу сказати? Ми, як і всі громадяни. громадяни Нашої країни віримо в те, що Україна переможе, і все буде добре. Світ повинен знати, що на Україні проживають сильні духом громадяни нескорені, і ми переможемо. Все буде добре. Тільки зараз хочу попросити, щоб ви нам допомогли. Дякую.